Вітаємо на часі проєкт. Ну що там у вас? У його рамках на актуальні теми ми спілкуємось із колегами з різних куточків України. Цього разу до інформаційного марафону приєднується місто Рівне і говоритимемо про зміни у комплексному обстеженні новонароджених. На зв'язку із нами журналістка телеканалу «Рівне-1» Тетяна Петрина. Вітаємо. Вітаю, колеги. В Україні від жовтня відбувається розширений неонатальний скринінг новонароджених. Відтепер забір крові проводять на 21 рідкісне захворювання, а не на 4, як раніше. Пілотний проєкт працює у 12 регіонах України, у тому числі на Хмельниччині. Скринінг передбачає забір крові у перші 48-72 години життя немовляти. Станом на 1 грудня у Хмельницькому міському перинатальному центрі обстежили понад 170 немовлят. 12 батьків відмовилися від скринінгу через релігійні переконання та впевненість у тому, що їхня дитина абсолютно здорова. Як на розширений неонатальний скринінг відреагували лікарі та батьки профільних закладів Рівного? Тетяно? Рівненщина теж стала одним з регіонів, де жовтня почали робити розширений неонатальний скринінг. В нашому регіоні щомісяця народжується близько 9 сотень дітей. І всіх їх вже обстежували в такий спосіб. Ось, для прикладу, сьогодні в пологовому будинку зробили 5 діткам цю процедуру. Зі слів лікарів, поки що інформації про те, що хтось відмовився від скринінгу, нема. Лише говорили, що було 2 випадки, коли батьки не дуже хотіли обстежуватись. Аналогічно, як у вас, через релігійні переконання та впевненість у тому, що їхня дитина абсолютно здорова. Загалом лікарі і батьки ставляться позитивно до такого нововведення. Говорять, чим швидше вони діагностують певне захворювання, тим швидше вони зможуть скоригувати даний стан. Одна з мам сказала, що це перш за все спокій батьків. Підмічають також, що не дуже хвилюються, бо головне для них – це здоров'я їхніх немовлят. Дякую, колего. До слова, неонатальному скринінгу ми присвятили опитування. Запитання адресували підписникам нашої сторінки у Фейсбук. Звучить воно так. Чи допоможе розширене комплексне обстеження новонароджених попередити розвиток рідкісних захворювань у дітей? І ось які результати отримали. 94% вважають, що так, для цього перелік діагностованих захворювань і збільшили. 3% переконані, що навряд чи, адже є батьки, які від проведення скринінгу відмовляються. Стільки ж процентів відповіли, що ні, адже для лікування потрібні державні кошти. І чи їх вистачить – це питання. Тетяно, а які результати опитування у вас? Ми теж поцікавились у підписників нашого телеграм-каналу, чи допоможе розширений неонатальний скринінг попередити розвиток рідкісних захворювань у дітей. Більшість відносяться до цього позитивно, а саме 76% вважають, що для цього перелік діагностованих захворювань і збільшили. Лише 15% думають, навряд чи це допоможе, адже є батьки, які від проведення скринінгу відмовляються. І 9% проголосували за варіант «ні», адже для лікування потрібно державні кошти. Чи їх вистачить? Колеги, дякуємо, що під'єдналися до розмови. Шановні глядачі, проєкт «Ну що там у вас?» триває, тож чекайте на нові теми та підключення.